Історик і президент. Цьогоріч Україна відзначає 150 років від дня народження Михайла Грушевського. Вчений, громадський і державний діяч став символом української нації. З нагоди ювілею в Черкаському національному університеті імені Богдана Хмельницького презентували книги, присвячені видатному діячу. Згадуючи постать видатного історика і політика Михайла Грушевського, організатор заходу Віталій Масненко акцентує увагу на необхідності патріотичного виховання сучасної української молоді. Цю людину видатної не тільки в плані історика, не тільки в плані науковця, але і особливо в плані політика і державного діяча намагалися тривалий час замовчувати. Особливо за радянського часу. Пані Світлана показує фотоальбом і знайомить глядачів зі світлиною політичного діяча. Директорка Київського музею Грушевського наголошує на винятковій ролі Грушевського у становленні незалежної країни. Він має таку модну дуже бороду, бо раніше того взагалі борода в іконографії Михайла Грушевського – це такий дуже важливий образ, і завдяки цьому він є дуже впізнаваним. Валерій захоплюється українською історією. Каже, вирішив прийти і послухати про Михайла Грушевського. Переконаний, без вагомого внеску цього політичного діяча не було б сучасної української держави. Доки житиме Україна, житиме в наших серцях талановитий її син Михайло Грушевський. Марія Дублякова, Олег Кураш, Черкаська служба новин.